Один із них – вечірка «До дня всіх закоханих», яка відбудеться 14 лютого у будинку культури «Прометей» о 19-й годині. Вона має пройти на високому рівні. Також 18 лютого організовують ще один ярмарок, після якого відбудеться концерт. До доброї справи можуть долучитися усі охочі. Зокрема, ми як молодіжна рада долучилися до підтримки Вікторії. Дискотека буде, на мою думку, вищого трошки рівня, тому що ми запросили професійного діджея. Ми привеземо, нам привезуть звук з Франківська, світло, тобто все буде на вищому рівні. Тобто це, в принципі, не дискотека, така, як було раніше, от там, що проходили в ДК. Мати Вікторії у телефонному режимі повідомила про стан дівчинки. Наразі вона лежить і мало їсть, схудла до 38 кілограмів. Її організм важко переносить хіміотерапію. Для початку повинна пройти курс із 6 процедур. Наразі прийняла тільки 2. Пані Зоряна щиро дякує усім за допомогу, адже місто вперше так зорганізувалось, аби зробити добру справу. І ми всім дуже-дуже величезно дякуємо. Це великий уклін, ми всіх обнімаємо, бо тут навіть, щоб виразити все, що, щоб пояснити, що ми відчуваємо, ця підтримка, вона дає дуже велику силу, бо надія у мене не вмирає. Після хіміотерапії стоятиме питання про операцію, але все залежить від того, як буде відновлюватися організм. З надією на швидке одужання Вікторії, телерадіокомпанія «Рай».